Представити вам нового командувача ССУ Віктора Хоренко. Бажаю здоров'я, Віктор. Зі свого боку, представляючи бригадного генерала Хоренка, хочу згадати генерала і командувача пана Галагана. Хочу йому подякувати за службу. Хочу сказати, що він продовжує служити на іншому напрямку, на керівних посадах Служби безпеки України. Присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Капічину Олександру Валерійовичу, підполковнику посмертно. Нагороду отримує дружина Олександра Сергійовича. Thank you.